Громадський бюджет або бюджет участі з'явиться у Харкові вже цього року. Ці кошти, розповідають у мерії, харків'яни та громадські організації зможуть використати на реалізацію проєктів щодо розвитку міста у різних сферах. Подавати ініціативи зможуть громадські організації, для яких передбачено 20 мільйонів гривень, та фізичні особи, для них виділяють 30 мільйонів. Подати проєкт можна за допомогою сайту «Портал харків'янина», який було презентовано цього тижня. Із громадського бюджету профінансують ідеї, які отримають найбільше кількість голосів користувачів. Если, допустим, кто-то не умеет пользоваться интернетом, ну, есть такие люди, они могут перейти в центр предоставления административных услуг любого из районов и, собственно говоря, при помощи администратора подать интересующий проект. Форма подачи проекта достаточно проста, она будет как онлайн, так и офлайн. Подача, соответственно, офлайн подача будет через ЦНАП, так называемый. Зала, де проходила презентація сайту «Портал харків'янина», виявилася переповненою. Але більшість присутніх – члени організацій, наближених до мерії, та харків'яни – учасники проєктів, які реалізовують департаменти міської ради. У той час, як для багатьох активістів, які часто критикують посадовців або займаються розслідуваннями щодо їх діяльності, місця не знайшлося. Ізначально не було сказано, там, до якого числа подавати заявки, що кількість місць обмежено і так далі, і так далі. Тобто я подав більше, чем за сутки заявку, однако места и приглашения я не получил на данную презентацию, тем более это странно, что это была презентация фактически общественного бюджета. Я представляю там общественную организацию, также коллеги мои подавали заявки на данное мероприятие, однако тоже не дождались приглашения. Не дочекалися запрошення на презентацію й активісти громадської організації «Благосвіт», які хоча й критикують дії міських посадовців, водночас мають велику кількість пропозицій щодо покращення системи освіти у місті. Голова «Благосвіту» Катерина Святець зауважує, через певну закритість подібних заходів для більшості містян вона та її колеги мають побоювання, що проєктам громадських організацій, лояльних або максимально наближених до міської влади, надаватимуть більшу перевагу. Тим більше, що одним із етапів відбору ідей стане розгляд у профільних департаментах мерії. В принципе, мы понимаем механизм, который у нас внедряют. Другой вопрос, как в нашем городе его внедрят и кто будет подавать и выигрывать эти проекты. Потому что если мы такое ГО, знаете, критикующее власть, то есть ГО, которые более лояльны к ним, и вполне вероятно, что, может быть, их проекты власти будут более интересны. Активисты говорят, уже обирают кандидатуры от каждой из громадских организаций, которые подаватимуть для участия в рабочей группе с питань впровадження громадского бюджета, чтобы розгляд у всіх проєктів був максимально об'єктивним, адже саме робоча група виконуватиме первинну перевірку запропонованих ініціатив. Тим часом політологи називають створення громадського бюджету у Харкові позитивним кроком у налагодженні взаємодії між міською владою та містянами. Але якщо з одного боку це гарний знак та додаткові можливості для свідомих харків'ян, зазначає кандидат політичних наук Юлія Біденко, з іншого – ризик, що існуватимуть перепони для ініціативних організацій або ж фізичних осіб, що не є новинкою для Харкова. Зокрема, активістам неодноразово доводилося відстоювати право відвідати сесію, а також боротися за присутність на слуханнях про встановлення нових тарифів на комунальні послуги. Громадський бюджет, він може бути одночасно як інструментом фіктивної участі, коли, в принципі, групи, які близькі до міської ради або керівництва, можуть отримати таким чином додаткові кошти, не проходячи тендерні процедури. А з іншого, громадський бюджет дійсно може стати реальним інструментом участі громадян у прийнятті рішень. Разом з тим, відзначають експерти, важливо розпочати процес впровадження громадського бюджету і шляхом спроб відшукати ідеальний варіант його використання для Харкова. Адже основна формула демократії участі, що наразі активно використовується у Східній Європі та країнах Латинської Америки – навчання громадян, як саме треба впливати на владу та взаємодіяти з посадовцями. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство «Телевидение новости».